Ну так, друзі, насправді, поки от були всі ці холоди, ми так думали, та що ж таке, чому не в теп... Справа не в тім, що холодно на вулиці, а справа в тім, що холодно вдома. І я впевнений, що кожного з вас виникали думки, чого ж не вмикають тепло. Все це не просто так, це складні економічні процеси, економічні, по-перше. Хтось заборгував, хтось навпаки переплатив, а перед опалювальним сезоном все це має вирішувати оці фінансові питання уряд. І от 30 мільярдів гривень з державного бюджету виділить Кабмін на компенсацію теплогенеруючим підприємствам. Таким чином, тепловикам планують виплатити різницю в тарифах за попередні періоди, про це сказав прем'єр-міністр України. І за його словами, наразі технічна готовність регіонів до зими складає 90%, а в підземних газосховищах вже зберігається 18,5 мільярдів кубометрів.